Сезон 2026 року стане переломним моментом в історії Формули 1. Ми вже говорили про новий регламент, амбітного новачка та перехід команди Audi. Але є ще одна історія, яка заслуговує не меншої уваги. Вперше за 10 років пелотон розширюється. Ми більше не побачимо звичні 20 машин, тепер їх буде 22. Цей новий колектив пройшов через справжнє пекло бюрократії. Їхню заявку відхиляли, керівники інших команд були проти, а боси F1 ставили жорсткі ультиматуми. Але вони не відступили, вони прогнули систему під себе. Зустрічайте, нова 11-та команда Cadillac. Це не просто маркетингова історія. За їхньою спиною стоїть General Motors, найбільший автовиробник Сполучених Штатів. Вони хочуть довести, що американці вміють будувати не тільки шоу, а й найшвидші машини у світі. Але чи не стане це повторенням історії Haas, що роками стоять на місці? Та чому розробка їхнього власного двигуна затримується на декілька років? Вітаю вас на каналі Fast Lane. Сьогодні ми розберемо кожну деталь нової 11-ї команди. Це головна інформація, яку вам варто знати про дебют Cadillac у Формулі 1. Поїхали! Для того, щоб зрозуміти особливість цього моменту, треба згадати, як важко Cadillac пробивався у найбільш престижні перегони. Історія почалася ще в січні 2023 року, коли родина Андреті та General Motors оголосили про намір зайти у F1. Це були 764 дні боротьби. FIA сказала так, але сама Формула 1 сказала категоричне ні. Офіційна причина – нова команда не принесе цінності чемпіонату. Але реальна причина – гроші. 10 існуючих команд просто не хотіли ділити призовий фонд на ще одного гравця. Але був іще один, більш особистий нюанс. Керівництво F1 конфліктувало з Майклом Андреті. З невідомих причин вони не хотіли бачити його в падоку. Тому американці пішли на жертву. Майкл офіційно відійшов від керівництва. Тільки після цього зелене світло було отримано. Весь цей час, навіть не маючи дозволу, вони продовжували будувати базу і наймати людей. Це був величезний ризик, який виправдався. Cadillac не такий вже й новачок у гонках. Досягнення у них менш легендарні, ніж в Audi, але теж солідні. Подіум у 24 годинах Леману на власному гіперкарі та найголовніше 4 перемоги поспіль у марафоні 24 години Дайтони. Щодо Формули 1, то останньою командою з США, яка вигравала тут гонку, була Penske ще у далекому 1976 році. Сучасна американська команда Haas намагалася, але так і залишається десь унизу. Cadillac приходить, щоб змінити цю статистику. На відміну від Audi, яка купила базу Sauber у Швейцарії, Cadillac будує буквально все з нуля. Проте їхня логістика виглядає, м'яко кажучи, складною. Команда працюватиме на 2 континентах одночасно, в різних часових поясах. Ось як виглядає їхня структура. Silverstone, Британія – це серце гоночної команди. Тут, у знаменитій долині автоспорту, створюватимуть шасі та аеродинаміку. Це зроблено для того, щоб легко наймати британських інженерів з інших команд. Фішерс, Сполучений штат Індіана. Тут будується величезна штаб-квартира. Основне виробництво деталей відбуватиметься саме тут. Шарлот, Північна Кароліна та Ворен, Мічиган. Це технічні центри General Motors, де вже зараз сотні людей працюють над майбутнім двигуном Cadillac. Фінансову сторону команди забезпечує концерн General Motors. Вони вже сплатили вступний внесок Формулі 1 у розмірі 450 мільйонів доларів. Суму, яка втричі перевищує попередні вимоги. Це чіткий сигнал. У них є гроші і вони готові їх витрачати. Зараз у команді вже працює понад 400 людей. Для порівняння, Haas має менше робітників навіть після 10 років у спорті. Cadillac має амбітні плани та хоче розширитися до 650 співробітників найближчим часом. Найцікавіше питання, що буде під капотом нового американського боліду. Cadillac офіційно зареєструвався як виробник двигунів, але є нюанс. Створити з нуля сучасну гібридну установку – це завдання на роки. Вони не встигають з розробкою, адже почали її майже на 2 роки пізніше за Audi. Тому команда пішла на стратегічну хитрість. До 2028-го Cadillac використовуватиме клієнтські двигуни Ferrari. Також від Скудерії вони будуть отримувати коробку передач і задній
задню підвіску. Це досить непогане рішення. Цього року вступає в дію новий складний регламент. Поки Audi буде розбиратися з хворобами свого нового мотора, Cadillac отримає клієнтський агрегат від Ferrari. Це дозволить їм зосередитися виключно на побудові якісного шасі, не відволікаючись на проблеми з мотором у перші сезони. Але все це тимчасово. З 29-го року в гру вступає власний американський двигун від GM. Вони вже інвестували $150 мільйонів у спеціальний завод, суто для розробки силових установок F1. Тобто Cadillac також прийшов грати вдовгу, і через декілька років їх можна буде назвати повноцінною заводською командою. Хто ж керує всім колективом? Американці розуміють, що без досвіду у F1 їм буде складно, але вибір персоналу викликає деякі питання. Виглядає так, наче Cadillac підібрав не хороший персонал, як Audi, а скоріше тих, хто залишився. Хоча, можливо, цього разу все буде інакше. Керівником команди буде Грем Лоудон. Дехто може пам'ятати його по колишній команді Мейнор, яка проіснувала 6 сезонів. І це головний нюанс. З 2010 по 2015 рік, за час його керівництва, боліди цієї команди не здобули абсолютно нічого. Звісно, у Cadillac зовсім інший бюджет і можливості, але назвати Грема Лоудона успішним керівником не можна. Набагато цікавіше виглядає технічний штаб. Головним консультантом став легендарний Пет Сімонс. Легендарний він з декількох причин. В першу чергу, це інженер, який працював у Benetton, коли молодий Міхаель Шумахер там вигравав титули. Пізніше, коли Benetton перетворився на команду Рено, Сімонс також допоміг Фернандо Алонсо виграти 2 чемпіонства. Тобто він досить успішний інженер Формули 1. Проте його репутацію зіпсувала сумнозвісна історія під назвою Crashgate, де саме Пет Сімонс та Флавіо Бріаторе організували навмисну аварію на Гран-прі Сінгапуру 2008 року. Але це зовсім інша історія. Напишіть у коментарях, чи варто про неї зробити окреме відео. Повертаючись до біографії Сімонса, попри скандал, з 2017 по 2024 рік він обіймав посаду головного технічного директора у самій Формулі 1. Він був одним із тих, хто розробив регламент граунд-ефекту. До того ж, він також брав часткову участь і в розробці теперішнього регламенту 26-го року. Це величезний козир, адже він, як ніхто, може знати нюанси роботи нових болідів. Технічним директором Cadillac призначено Ніка Честера, який теж роками працював у Renault та Lotus. По суті, Cadillac зібрав кістяк старої команди Зенстоуна. Це досвідчені люди, але головне питання, чи зможуть вони нав'язати конкуренцію, адже від їхніх головних перемог минув не один десяток років. Склад пілотів Cadillac на 2026 багатьох здивував своєю консервативністю. За кермом жодних новачків, тільки перевірений досвід. Перший гонщик Вальтері Ботас, 10-разовий переможець Гран-прі. Людина, яка знає, як працює домінуюча машина Мерседес часів Гемілтона і як працює проблемна машина Заубер останніх років. Його технічний зворотний зв'язок безцінний для нової команди. Його напарником стане не менш досвідчений Серхіо Перес, найуспішніший мексиканський гонщик в історії. Він приносить не тільки досвід роботи з чемпіонським Red Bull, але й колосальну маркетингову підтримку з усієї Латинської Америки. Це найдосвідченіша пара гонщиків у пелотоні. На двох у них понад 500 проведених гран-прі. Cadillac вирішив: у нас нова машина, нова команда, нові механіки. Нам потрібні пілоти, які точно не розіб'ють болід на першому колі та допоможуть інженерам рухатися в правильному напрямку. А чи будуть американці їздити за рідний Cadillac? Поки що ні, але шанси є. Місце тест-пілота отримав Колтон Герта, зірка серії IndyCar. Він залишає комфортну Америку, щоб ганятися у Формулі 2 і готуватися до F1. Тому в теорії, якщо Ботас або Перес завершать кар'єру, Герта буде першим кандидатом на заміну. До того ж, це буде красива маркетингова історія. 16 січня болід Cadillac вперше виїхав на мокрий асфальт Сільверстоуна. Це була лише обкатка, перші кілометри. Але вони довели, команда існує, машина реальна. Більше того, вони вже пройшли 760 кілометрів дистанції на приватних тестах у Барселоні. Це трохи менше за Audi, але для абсолютно нової команди величезне досягнення. Офіційну ліврею нам показали 8 лютого під час реклами на Super Bowl, найбільш рейтинговій події
на американському медіапросторі. Це ще раз підкреслює, наскільки серйозно вони заявляють про себе. Але що чекати від них на трасі? Грем Лоудон реаліст. Ми припускаємо, що будь-яка нова команда буде останньою. І це правда, не варто відразу чекати подіумів. Їхня мета на цей рік – доїжджати до фінішу і збирати дані. Але у Cadillac є той самий тактичний козир, про який ми говорили раніше. Поки Audi, крім нової аеродинаміки, буде розбиратися з власним мотором, американці можуть кинути весь ресурс на те, щоб зробити шасі ідеальним. Тому не дивуйтеся, якщо на старті сезону клієнтський Cadillac виявиться швидшим за заводську Audi. До перемог шлях довгий, але Cadillac довів, що вміє чекати і вміє боротися. Тепер вони офіційно нова команда Формули 1 і стануть на одну решітку з іншими легендами автоспорту. З вами був Даніель. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео, та до зустрічі!